Завтра, 18 квітня, мало б виповнитися 32 роки Сергію Гребеннику. Солдати 9-ї батареї 27-ї артбригади. Ми продовжуємо серію сюжетів про мешканців Сумщини, загиблих у російсько-українській війні. Він загинув 3 вересня 2014-го під селищем Побєда на Луганщині, потрапивши під ракетний обстріл смерчів із російської території, говорить побратим Сергія Микола Ткаченко. Жили в одній палатці в Гончаровській Чернігівської області, там на полігоні були ми десь неділі три. І потім переїхали в Конотоп, ще пару місяців були там. Він любив і вмів готувати. Він іноді нас в Конотопі готував плов, казані, ну тобто балував нас різними смаколиками. Коли ми потрапили вже безпосередньо в Луганську область, сектор А, як тоді він був, і почали виконувати бойові завдання, Сергія, його машина вийшла з ладу, причому поломка була серйозна. Ну він завжди намагався там на чиїсь машині, якщо там хлопці там бувало, то хворіли, виїжджати, тобто не прикривався, так сказати, там якимись важливими обставинами, щоб десь там пересидіти в більш спокійному місці. Це пам'ятні заходи на честь загиблих під Побєдою у вересні 2018 року на батьківщині Сергія в Недригайлові. Він сам родом із села Кулішівка, а це роком пізніше у самій Кулішівці на могилі солдата. Під час обстрілу він був в ангарі, за чого його не зразу змогли похоронити, тому що дуже обгорів. Там було і пряме потрапляння смерча, там воронка залишилась, плюс стояли наші машини, пару машин було заряджені, і плюс всі були заправлені десь близько 500 літрів бензина в кожній машині було, тому що збирались їхати. Це відео залишків базового табору 9-ї батареї за декілька днів після обстрілу. А це травень 2018-го, коли 17 загиблим артилеристам силами сумських волонтерів і меценатів було встановлено пам'ятний хрест на місці загибелі під селищем Побєда. Ігор Стрільцов, новини на Суспільному, Суми. Рідні Сергія Гребенника рік чекали на результати ДНК-експертизи. Боєць посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Йому було 26 років.